Коли я прийшов додому, поцілувався з дружиною, вона першу фразу, яку сказала, щось у тебе металевий присмак. Я зустрічався з керівником спецслужби України і його першим заступником. Як слідство говорить, отрута була додана до рису, який подавався тоді на стіл. І коли вже я виїхав у Австрію, я думаю, на другий день, на третій день у мене почалися набряки тіла. Моя голова стала більшою набагато, ніж вона була. Болі поширилися по всьому організму. І почалися такі запальні спочатку, а потім гнійні процеси всередині тіла. Do you think that Vladimir Putin himself gave the order for you to be poisoned? Ну, на це питання у мене є відповідь, але я її не можу оголошувати. What were your first thoughts when you heard about what had happened to the Skripals in Salisbury? Мені боляче за те, що Європа така сліпа, що Європа така недружня, несолідарна всередині по відношенню до тої політики, яку проводить Росія. Мені б хотілося, знову-таки, якщо говорити емоційно, щоб те, що ми називаємо об'єднана Європа, накінець-то збагнула, що найбільший виклик для пересічного європейця є та середньовічна феодальна політика, з якою живе Росія в 21 столітті.